це головне. Добрий вечір усім шанувальникам програми «Під абажуром». Сьогодні ми ніби побуваємо в Парижі, тому що 31 березня 1889 року вперше з'явилося диво Парижа – Ейфелева вежа. Скажу вам чесно, що я доки не побачила її, я думала, що вона все-таки не така красива, але вона прекрасна. І чому саме це так, ми зараз запитаємо у інженера-конструктора Валерія Шпака. Ну чому вона таке диво, пане Валерій? Ну, вежа – це доволі дуже складна конструкція, і особливо на цей період. Може, історії трошки, що вежа була побудована до відкриття Паризької виставки, до сторіччя всесвітньої, до сторіччя Французької революції. Вона мала бути велична, вона мала вражати, правда? Кожна держава, особливо, так як Франція, Париж приймав виставку міжнародну, научну, було бажання, щоб прославити державу, велич її показати. Ну і от така була ідея зробити таку конструкцію. Це дуже складна конструкція. Це, як конструктора говорять, статично внутрішня неопреділіма, зовнішня неопреділіма. Я навіть, мені складно представити, що на той час, не маючи таких складних програмних комплексів вручну, або при допомозі таблиць, це було все розраховано. По моїм таким грубим прорахункам, то десь більше, ніж 300 тисяч невідомих, якщо скласти рівняння цієї конструкції. Так що Ейфель все-таки вразив світ? Так, так. Ейфель, по-перше, він був керівник, в нього майстерня була, і це ідея відвертого говоря, навіть не самого Ейфеля, а його соратників, два конструктора, це їхня ідея. І коли був об'явлений конкурс на проєктування такої вежі, він був у 1885 році, то було 5 претендентів, але Ейфель виграв цей тендер, конкурс, не тільки за того, що його була вежа найкраща, але і за того, що в нього була ідея дуже раціональна, як це все змонтувати. Тому що на монтаж цієї вежі було всього 2 роки виділено. Справді, це дуже короткий термін. І найголовніше, що я хочу зауважити, що вежа мала стояти всього 20 років, правда? А потім її мали демонтувати. Але вона настільки вразила увесь світ, сподобалась парижанам, що вони вже навіть не уявляли того Парижу, правда, без Ейфелевої вежі. Ну і Ейфель ще теж був меценатом, тому що та вежа коштувала на той час 5 мільйонів франків, і 2,5 мільйона – це були державні кошти з бюджету, а 2,5 мільйона… Він сам вклав? Він сам вклав. Але вони швидко, я так розумію, відпрацювали свої кошти. Він був засновником, вежа… Висота вежі 325 метрів, 312 до верхушки, а з антеною, з щоглою 325 метрів. І саме завдяки тому, що вона з металічної конструкції, я так розумію, вона така величезна, так, височезна. Ну так, металеві конструкції мають, ця вежа побудована з високоміцної сталі, і металеві конструкції мають великий розчотний опір матеріалу, і можна досягати таких конструкцій. Ну, а якої максимально висоти може бути схожа на цю конструкцію? Ну, не знаю, питання складне, але, мабуть, у світі є ж зараз вищі споруди, ніж Ейфелева вежа, так? Є споруди. Ця вежа була 40 років сама найвища споруда в світі. Аж поки американці не переплюнули парижан. Крайслер Білдинг Нью-Йорка. Вежа доволі цікаву конструкцію має, вона повторює іп'юру навантажень. Я думаю, що зараз нам треба сказати, що в нас є запитання для наших глядачів. Ви бачите цю прекрасну вежу, на якій пан Валерій показує, як там спротив вітру відбувається. І от ви отримаєте цю вежу, якщо вгадаєте. Значить, в вежі є 2 ресторани. Є ресторан на першому рівні, який на 57 метрів, є ресторан на відмітці 115 метрів. Ми знаємо, що коли ця вежа будувалась, дуже було багато противників.
письменників, меценатів. Ну, взагалі і художників. Всі повстали і проти вежі. І найкращий товариш Ейфеля, Ги де Мопассан, теж був в тому списку. Але він дуже любив постійно обідати в ресторані в цій вежі. От, запитання, чому він це робив? Якщо... Так, це дуже, по-моєму, заковиристе запитання. І ви бачите телефони у нас на екрані, телефонуйте і дізнаєтесь, чому ж все-таки Ги де Мопассан любив обідати на другому поверсі Парижської Ейфелевої вежі. А все-таки, пане Валерію, от дивіться, зараз якісь є сучасні тренди. От в Сінгапурі там величезні ці будинки будують, Арабські Емірати все хочуть переплюнути, крім паруса, щось таке збудувати. Тобто, чому це зараз так модно? Ну, напевне, в кожній державі є свої спеціальні умови для цього, або, може, необхідності. Якщо взяти, наприклад, Сінгапур, ну, я теж там бував і дуже мав бажання це подивитися. Це чудо, звісно, конструктивізму, напевне. Я не знаю, чи з архітектурної сторони це, може, архітекторів буде восхищати, але для конструкторів, ну, в Сінгапурі є брак земель. Там, що і через то вони це гонять все в висоту. У нас, перепрошую, є дзвіночок. Ми слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Так, я знаю відповідь на це питання, чому Ги де Мопассан, будучи противником вежі Ейфеля, все-таки приходив в ресторан цієї вежі. І чому? Коли його про це запитали, він відповів, настільки це жахлива споруда і настільки псує вигляд Парижу, що я ходжу сюди, щоб це єдине місце в Парижі, де її не видно. Це супер. Відповідь правильна. Так що, це ви подарунок. Можете, а як вас звати? Діма. Діма, ви можете прийти до нас на телебачення і забрати оцю прекрасну Ейфелеву вежу. Це буде у вас згадка про передачу «Під абажуром» і про конструктора Валерія Шпака. Дуже дякую. Да. Дякую теж вам. Бачите, несподівано, я навіть не думала, що так швидко відгадаю. Це філософське, але люди знають. Так все-таки, що ж там таке в Сінгапурі надзвичайне? Ну, дуже високі споруди, великі, конструктивно складні. Розрахувати будівлю висотою 36-40 метрів – це доволі велике навантаження. І, наприклад, якщо взяти на фундаменти, то сплити там при розрахунку, там вона в шашлик, грубо, превращається, і це доволі відповідальне. Це... Тобто це теж якісь металеві, метал і скло виходить? Ні, там железобетони, не обов'язково. Наприклад, якщо чисто з бетона, то, наприклад, із тих матеріалів, які в природі існують, більше, ніж 200 метрів споруду побудувати, ну, неможливо. А железобетонні конструкції, преднапряжені особливо, і можна будувати, от якщо взяти вежу, станцьківську вежу, вона железобетонна, преднапряжена, дуже цікава і, мабуть, не менше має конструктивної поваги, ніж... Серйозно? Мені здається, вона не така красива. Вежа. Нікітін дуже талановитий конструктор. Так? Да. Ну, це ви просто бачите з боку фахівця, тобто ви собі вже уявляєте, що, власне кажучи, вкладено. От я людина така, от думаю, наприклад, у чого такі високі вежі в Нью-Йорку, коли їх терористи пробомбили, чому вони так швидко впали? Ну, метал має свої привілегії, також має недоліки, тому що всі будівлі, які мають необхідну межову гнистійкість, так називаємо, там, тобто вони розплавились? Металеві конструкції, межа вогнестійкості 15-20 хвилин. І виходить, що не всі будівлі можна проєктувати чисто із металу. Є, а такі, ну, бо такі будівлі, як ці небоскроби, вони були з металу. Угу. Побудовані з металу. І от основна причина, що великі об'єми керосину, так було, ну, там була просто величезна температура. Прораховано, що 1/4 висоти маси була розчавила, так як металеві конструкції вже були в пластичних формах від температури. А от скажіть, от мені цікаво, все-таки от в Хмельницькому є якісь такі будівлі, от, які, ну, вражають конструктивізмом? В Хмельницькому? Ну, так. Я навіть не задумався, але... Mm.
Напевне, щось все-таки є. Ну, є, напевно. Ну, я можу тільки про своє говорити. Наприклад, хоча би про своє. Взяти такий маленький, невеличкий об'єкт, але ніхто, може, навіть не підозрюває, він довольно складний. Який? Наприклад, автомобільний центр Audi. Значить, там покрівля, от, шоурум, покрівля, вона з отрицательної такої гаусової кривизни, яка знизу має просторову шпренгельну систему. Це доволі складна конструкція. І, може... і вона через те виглядає такою, як ніби повітряною? Так, так. Просторові шпренгелі, ну, це доволі складна конструкція. Там узли доволі. Якщо фахівці розуміють, я думаю, вони це можуть... Оцінити. Ну, оцінити, напевно. А я ще чула про якісь фантастичні сходи, які ви сконструювали. Це де вони взагалі знаходяться? Це про офісний центр Крешу у Вінниці. Ага. І в чому там їхня особливість? Ну, особливість... Я думаю, зараз наші режисери покажуть нам ваші роботи трошки, щоб глядачі побачили. Яка на 7 поверхів іде, і що вона в виді такої спіралі, і це все в моноліті, і просто проміжуточні площадки висять в повітрі, і пересічному глядачу навіть тяжко зрозуміти, за що чого це все держиться. Але так, це доволі... а насправді, а за рахунок чого воно це все тримається? Ну, там є консольні площадки і є якісь скриті вантові тяжі, які скриті, їх ніхто не бачить там. Ну, бачите, для цього треба нашим глядачам поїхати на екскурсію у Вінницю і подивитися, що ж це там справді за сходи такі, які висять в повітрі. Ну, але все-таки, наскільки ми вже йдемо тут в Україні, ну, все-таки в світових якихось трендах щодо такої архітектури сучасної. Ну, на Україні архітектура теж в такому активному розвитку. І навіть можна так порівняти, що от раніше було, що ми зараз бачимо. І Україна має теж талановитих конструкторів, архітекторів. І я вважаю, що це одна із таких теж передових держав, але то, що ми в радянські часи були прив'язані до типового проєктування, а зараз все проєктування індивідуальне, це потребує доволі більшої роботи більшої кваліфікації, доволі, ну, ну, проєктна справа не всім підходить. Це треба любити, це треба постійно працювати, а індивідуальне проєктування потребує. Тобто це виходить індивідуальне, це значить, що така будівля є тільки в одиничному, ну, немає, вигляді, да, так? Тобто це унікальна будівля фактично, так? А от скажіть, от з чого взагалі починається от розрахунок якоїсь такої нової конструктивної будівлі? Тобто як розрахунок взагалі починається цей проект? Ну, якщо я більш займаюся промисловим проєктуванням, то більшно є підприємства, ну, більшно, що це зарубіжне, які поставляють обладнання і є обладнання, знаючи ці параметри, там, скільки це обладнання споживає електрики, які її габарити, скільки потрібно. Тобто ви теж це враховуєте? Так, водоспоживання, тепловиділення, відповідно, потужності, знаєш, цього обладнання, ну, розраховуєш і складські приміщення, і побутові приміщення, знаєш кількість працівників. І знаєш, хто куди буде виходити і заходити. Ну, виходить, але що так, так? Треба соблюдати і норми, і пожежні, санітарні, архітектурні норми, особливо норми по охороні праці та всі вимоги. Я коли постійно тим займаюся і ці норми знаю, то не є велика проблема. Ці планування, вони автоматично практично. Ну, але ж креслення все одно, от такий дідівський цей метод, він присутній, що от я знаю, як там показували, коли, що от стоїть біля такого ватмана і малює цей проєкт. Ні, такого вже немає. Але проєктування це, щоб сказати, що там, щоб великі об'єкти проєктувати, ну, неможливо сказати, що це все я створив, да? Це колективний труд. Значить, де я працюю, різні люди з різними спеціальностями, архітектори. Ну, а скільки приблизно людей може працювати над одним проєктом? Ну, над одним, 20-30 може бути чоловік. Це ж і архітектурний розділ, і конструктивний, а конструктивні розділи теж діляться там, і фундаменти, і металеві, і залізобетонні конструкції, і сантехніка, і електрика, вона теж поділяється на різні підрозділи, системи безпеки. У вас дуже цікава, мені здається, і відповідальна робота, тому що дуже ж важливо, що не дай Боже, що-небудь там завалиться, знову ж таки, про цю ж безпеку говорячи, правда? Так, але коли це все потім побудується, і це на це все потім дивиться, і знімається і втома, стреси,
Чому є така велика радість від того, що зробив? Ну так, так. А от я хотіла спитати, от я знаю, що ви проєктували не тільки кряж у Вінниці, а ще й фабрику Рошен. От в чому там особливість? Ну, крім того, що вона стоїть на березі Бугу і красиво її фонтани підсвітлюють. Ну, особливості такої ніякої немає. Може, і формою теж вона не має ніяких особливостей, але то, що я як конструктор, то я завжди в таких промислових об'єктах стараюся, щоб були форми більш простіші, якимись геометричними формами, там, щоб менше всяких там складних форм. Красота повинна досягатись якістю, може, кольорами. Тобто ви взагалі, так я відчуваю, схильні до мінімалізму? Ну, в промисловості так. А в інших об'єктах? В інших теж треба. От якщо, от, ну, кожен об'єкт, якщо, наприклад, от подобається, значить, вважаю, що рішення правильне. Якщо перевантаження йде архітектурними елементами, ну, це вже значить. Так само от розрахункову схему, коли я от придумаю перед розрахунками, значить, я дивлюся, а можна ще щось упростити. І от коли ти вже бачиш, що це вже неможливо, відповідно, ця схема, вона реальна, раціональна. Тобто виходить, що чим простіше, тим краще? Ну, так, напевно, так. Це цікава формула. Нічого не вигадуєш якихось придебеньків, я б сказала. Цікаво. А от скажіть, пане Валерію, от чому у нас в Хмельницькому нема такої, ну, не те, що я там скажу, Ейфелевої вежі, ну, якоїсь такої знакової споруди? Ну, може, ще буде, але просто для цього потрібна, напевно, якась економічна необхідність і доцільність таких споруд. Ну, доцільність потрібно... хотілося б кожному місці, місто якусь мати таку. Але треба, щоб якийсь меценат знайшовся, щоб хтось вложив. От як в Барселоні був такий відомий архітектор Гауді, ну як йому повезло, що знайшлась така людина. Так, це прекрасний архітектор, у нього прекрасні будівлі. Чудернацькі ідеї, так. Таких, хто в життя. Але це ж візитна картка зараз Барселони, так. Правда? Так. От якщо взяти цю башню, то в рік її посіщає 6 мільйонів туристів. О, бачите, значить, нам точно не вистачає Хмельницькому якогось такого об'єкта, по-перше, знакового, а по-друге, ще нам більше не вистачає мецената, який вкладе в це кошти, так? Ну, але хмельничани здібні створити такі складні конструкції, тут потенціал, якщо купнути, тут і архітектори прекрасні, конструктори. Ну, місто Хмельницький, місто... Талановитих великих, людей? Так, тут художники, а оркестр симфонічний. Ну, яке місто може обласного центру похвалитися такими? Ну, це правда. Інші міста мають велику кількість професіоналів, тому що там є учебні заклади, де готовлять фахівців, будівельників. А Хмельницький немає. Ну, тут є такі знакові. Так значить, ми все-таки багаті талановитими людьми? Так, Поділля багаті. Боже, це настільки приємно від вас чути. І це правда так? Так. Я думаю, що на тому завершимо нашу розмову. І дуже дякую вам. Дякую. Це незвідана сфера, мені здається. Так що ми ще, можливо, будемо зустрічатися і говорити щось цікаве про архітектуру. Дуже дякую вам. Спасибі. За сьогоднішню Спасибі розмову. Теж вам. А вам до побачення, шановні глядачі. І наступного тижня вас зустрічатиме під абажуром ведуча Наталя Паляниця.